черзі до пересувного флюорографу миколаєвець Юрій Зозуля. Говорить, для людини, яка постійно поспішає, це гарний спосіб перевірити стан здоров'я. Почитав, узнав про цю болезнь. Почитав, дізнався про це захворювання, вважаю, що воно одне з небезпечних. Це не грип, хоча й грип це. Намагаюсь перевірятися, стежу за здоров'ям, аби все нормально було. Перевірити на ВІЧ, на туберкульоз, на всі ці хвороби, які зараз прогресують. Тут присутній флюорограф, безкоштовне флюорографічне обстеження населення міста і гостей міста. Роздаються матеріали, такі інформативні матеріали про діагноз туберкульозу, що це таке, які симптоми туберкульозу. Проводиться скринінг, анкетування населення. Ірина Парахонько – президент громадської організації, яка супроводжує людей, хворих на туберкульоз. Ми проводимо скринінгове анкетування, яке направлено на виявлення, скажімо, ознак туберкульозу, аби не було масового флюорографічного обстеження, коли воно не потрібно. У скринінговій анкеті кілька питань. Позитивні відповіді 3 чи 4 дають підстави зробити людині флюорограму. На Миколаївщині щороку зменшується кількість захворювань на туберкульоз, говорить виконуючий обов'язки головного лікаря обласного протитуберкульозного диспансеру Ігор Поляков. Все рівно проблема залишається, тому що росте частка мультирезистентного туберкульозу, який стійкий до протитуберкульозних препаратів. Містяни, які пройшли обстеження на пересувному флюорографі, отримають результати у міському протитуберкульозному диспансері. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.